Друзі, як же бути в місті і не зайти на свій улюблений садовий базарчик? Це неможливо, звичайно. А ще, думаю, не накупити всього незапланованого. Але вже придивилася. О, які цікаві. А глауціум це що, мак? Чи що це таке? Глауціум. Листя не знімає на зиму нічого, цвіте жовтим. Да? Так? А де, в тіні чи на сонці? На оцю. Він не переходний, в тіні будуть у вас такі, як у світі. Ага. Я можу показати, як він цвіте, а він цвіте. Починає в кінці травня. Навіть цікаво. Ну, він в травні перецвітає і потім... Ні, він 3 місяці цвіте. Але що? Да. Красиве листя. Ось отак цвіте. Видно вам? Видно, видно. О, він похожий, знаєте, на що, на ешонці. Ні? Знаєте, такими простими квіточками. Ну, такими, це такий, як мак, наче простий. Який його, ну, він оце одна розетка, а потім біля нього ще розеточки, так? Вони, так. Да, вони більше і більше. З одної розетки один цвітонос чи багато? Ні, багато. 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 Таке хороше. Дуже такі ранком виходите, роса на цих листях так красиво переливається. Ну, да. І не пряча, ні зимою це ще листя ці остаються. Ага. А скажіть, будь ласка, ну він цвіте на сонці чи в тіні теж? Тіні теж. Тініше, більше листя. А поливати його багато? Хто там поливав? І скільки коштує ваша рослина? По 50 гривень. Ага, добре. Це я зараз буду йти на зворотній шлях. Дуже такий. Мені теж, я на виставці була. Красиві. Ні, ну ви гляньте, який класний. Ну, це взагалі супер. Просто, я чесно кажучи, перший раз про неї. Добре, дякую. Ще А скільки у вас така живучечка? Живучки по 50 гривень 3 вида. А, супер. Це я вас візьму, ось таку. От я шукала таку живучку, я її знайшла. Клас. Зараз. Зараз я йтиму на зворотній шлях, просто щоб рука не зайнята була. От то, що я вже зайняла, бачите? Так оце ж, я думаю, не зайнять поки руки, бо в мене вже все... примічений. Цікавого. Молодила. Молодила. Які класні. Щіточок. Можна це собі йду потім ще на зворотньому шляху і... Боже, ну це красота. Гейхери. А в яку ціну у вас гейхери? Гейхера 100 гривень. Зрозуміло, дякую. Далі. Yeah.
хризантемки вже на любий смак. Цибулеві тюльпанчики. А в яку ціну ваші тюльпанчики? По 8 гривень. Ну, придатно. Зрозуміло. Дякую. І ще йду. О, лілійники не варігатні, а як це вони називаються? Що два рази квітнуть. А це у вас що, повторно квітнуть, да, чи це ще? Да, ремонтантні. Ремонтантні, да. Красота. Да, і вона така набита. Це забула, як це і називається? Я просила розовий той шарик. Це паскольник. А, паскольник. Да, ви на такої висоти росте. Не, це не дуже високий. Да, я знаю, да. І скільки в таку ціну? 100 гривень. Нормально. Я просила той розовий, що розповіла, що його мав. Добре, розуміло. Трояндочки. Друзі, я вже навіть поприділилась. Що мені треба, все є. Ні, ну і хер одної немає, яку я хотіла. А так, в принципі, є. Ага, я зрозуміла. Дякую. Так, йду, друзі, назад. Йду назад. Отже, я куплю живучку, таку, як я хотіла, і куплю пенісету. А в яку ціну хризантемки? Різна ціна є. Ну, 60, 80, 100, 150, 180, 200, 250. Все, зрозуміло, добре, дякую. Ясно. Ну, спочатку я куплю живучку за 50 гривень. А потім я куплю ще щось пенісетом, мабуть, ще одного виду. Так, зараз куплю цю живучечку. І так, друзі, я таки прикупила декілька рослинок. Ну, в принципі, всі заплановані, кроме однієї. Вона мені дуже цікаво і показала, здалася дуже цікавою, і тим паче, що я її бачу вперше. Ну, зараз приїду, покажу.